Безперебійна електроенергія – важлива річ в будь-якій лікарні. Негода чи технічні негаразди можуть застати в будь-який момент. В Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова знайшли рішення, як уникнути відключень. Для постоянного електроснабжения очень важна система автоматического включения резерва. Нашей больнице удалось все подразделения обеспечить системами АВР. И что очень важно, что эти системы современного типа работают очень качественно. Время отключения, переключения составляет доли секунды. Якщо світла не стане в усьому мікрорайоні чи навіть в цілому місті, робота лікарні імені Мечникова не припиниться. Окрім резерву, в закладі є три власних дизельних генератори. Вони забезпечують 9-этажний корпус наш новохірургічний, забезпечують роддом. Це новохірургічний корпус, основні операційні всі наші, реанімаційні зали. Також планується і дальніше приобретення дизель-генераторів для хірургічних корпусів, урологічних. Крім цього, лікарня має альтернативні джерела енергії – 54 сонячні батареї. Вони в підключених сіті знижують наші затрати по електроенергії. За останнє час було зроблено немало, було зроблено по электрической части это были установлены дизель-генераторы, было заменено наружное освещение, было заменено около 2,5 километров силового кабеля на новый. Аби робота обласної лікарні не припинялася ні на мить, потрібно чимало коштів. Але за наявності чіткого плану, фахівцям вдається оптимально використати фінанси. Це дає ефективний результат. Робота всех коммуникаций, это в первую очередь удобство для больного. Именно жизнь людей зачастую зависит от комплекта всех необходимых вещей, которые позволяют выжить.